мы сегодня на баге. BRP Maverick. Надо что-то чему завязали. Кстати, Это моя стихия. давай. Миша, давай. Сейчас будем ловить. А, ключ есть, нормально. Все, давай. А ну. А, блин. Давай. Погнали, ребят. Проблема у нас все в тому, що у нас немає. Не руль не вертай. Стой, стой. Да, проблема все в тому, що у нас тросик порвався, немає задньої передачі. Не, нормально пішов. А, ми за корягу зацепилися. Олег, стой, стой. Стоп, стоп, за корягу. Дивись. Тяни ще, смотри, що ми не могли виїхати, бачиш? Ай, За корягу. 14 год Маврика разорванный в хлам. Как капиталку сделали, как работает. Стоп, стоп! Мы тянем вот эту дровиняку. Понял с собой? А ну стоп. О! Да, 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 круто, да. О, все, все. Давай вот этот. Отвязывай. Натягнутий? Я расслаблюсь. Шукаємо на свою голову приключень. Так, зараз швидко по цьому Маврику вам розкажу все. 14 год, літровий, з лебедкою. Скинь замок. А, кидай. Блин, в масле все. Давай. 14 год, літровий Маврик. Значить він в житті себе повідав немало. Зараз я покажу чого. За 4 роки так шатати таку техніку, ну це треба ще вміти. Закльопок нема, болтов нема, коробка розорвана, мотор кончений. Хоч я так розумію, він землі не касався. Зараз вам далі покажу все по ньому. Вон Женькин теж. Міні-маврик. Хорош, Олег. Пластмаска все обломане, все відбито. Ну, коротше, от дивіться. Коробка там тріснута, тросик розорваний. Передача включається тільки отсюда. Акумулятором жопа всім. От, там якийсь колхоз непонятний. Ну, коротше, будемо все устраняти. Саме головне, що мотор хоч працює. Ну давай, виїжджай сюди. Повний привод, що це не включається, непонятно чого. Це теж треба буде завтра розбиратися. Так же само, Жень, за нами. Ось сюди приїжджай. Давай, я тебе жду. Пройдеш? Подожди, я тут уже заберу дровиняку. А ну, давай, стой. Да вы моего можете в руки взять и он... Та ну зачем? Проїжджай. Так прикол в тому, що проїжджати в руки. О, давай. Так ні, ти сюди йди, смотри, Жень, сюди, проїжджай. Давай, погнал. Давай. Мало китайський дракон. Ну нічого страшного. Тоже їде. Так хто хоче купляти маврики, BRP, їх треба брати в нормальному робочому стані, тому що смисла лаха такої як цей купляти немає. Денег кучу, зараз мотор вже почти двушку вложили, по електриці кучу вопросів тут ще.
музики немає, пластика половини не вистачає. Ну, ось така от ситуація. Це так ми іспитуємо капіталку. Олег, як там вона? Ти... Огонь. Нормально працює? Да, Ну, отлично, чуть-чуть всё. тільки не загорілися ми. Да, провода упали на коллег. Я розказую, яка це техніка розорвана. Вообще вмокло. Будем восстанавливать. Ну так. Пробуем после отката. Да. Ну що, давай. Щас. Привод не знаем, не Не работает. робить повний, нема. Полный телефон. Дайте. Малого держати надо. Задній привод, повний не робота. Задній, да. За фляку. Где-то рыбик. Так, сейчас Евгения ждем. Ну так вроде бы все хорошо, пока. Да, пока все Да. нормально. Смотри, оборотов еще удавали богато. Ну да, потому что это 4000.